Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити огляд і доповнення статті «Слух медіа» Скрябін, якого ви не чули. Чому я хочу це зробити? Бо автор цієї статті використав, на жаль, не дуже достовірні матеріали, а саме він на це вказує документальний фільм «Кузьма постскриптум» 2015 року від ICTV, де був назван період 90-х як період андеграунду та бідності. Ось. І тому я хотів би зробити акцент на музичному ринку і на тому, ким був гурт Скрябін в той час, в 90-ті. Бо автор, якщо він познайомився з творчістю Скрябіна, як він пише завдяки інтерв'ю Паліндрому, просто в силу свого віку не міг це бачити і жити в цьому. І він не знає цього контексту. Хоча, я наголошую, він зробив гарний огляд з точки зору розбору краткого альбомів, їх саунду, їх настрою. Це класна стаття. Я лишаю на неї, звісно, посилання, і я вважаю, що вам варто її прочитати. Але перед цим послухайте мене. І так, перше, на що я хочу звернути увагу. Так, на початку своєї творчості, 93-95 рік, Скрябін були андером. Ні, це не була, як то кажуть, містечкова група. Ні. Це вже був колектив, який мав свою фан-базу, який мав можливість записуватись, який мав якісь концерти і дуже обмежені ротації. Я наголошую, обмежені. Інтернету тоді не було. Розповсюдження, я хотів би зробити про це окрему статтю, окремий подкаст, це цікава тема. Але я хочу відразу перейти до 97-го року. Бо, як я сказав, у гурта вже була фанбаза, вже була своя ніша, в них вже були навіть великі концерти. Дійсно. Але це ще не був статус зірки. Так от, в 97-му році вийшов подвійний альбом «Казки». І ось тут автор пише: «На похмурість більшості пісень вплинули умови запису. Кузьмі та Шурі доводилось жити на маленьких зйомних квартирах, працювати на таксі. Рой Дамішевський часто покидав студію і їздив до Москви на заробітки. На казках чутно багато розчарування у такому столичному житті». І тут я хочу наголосити на те, що відомість чи невідомість і комерційний успіх – це дуже різні речі, особливо в 90-ті. Ти не міг монетизуватись через інтернет, через стрімінгові платформи. А в 97-му році, і про це, на жаль, не написано, гурт Скрябін став зірками першої величини. Три хіта з цього альбому – «Казки», «Нікому то не треба» і «Той прикрий світ», який був фітом у соавторстві з Олегом Лапоноговим і «Стабули раси». Ці три треки, на які були три кліпи зняти, вони були в ротації на ТВ майже кожен день. Вони входили в топ-10 хіт-парадів на радіо і на ТВ. На території А, на хітрійку. Були ще якісь пару хіт-парадів, якщо не помиляюсь, у 1+1, ранковий і якийсь формат
вів Андрієнко з Двогоносиків. Навіть таке було. Я нагадаю, був навіть такий жах, якщо пам'ятаєте одного лисого вбитого журналіста, він теж колись намагався бути музичним критиком, навіть у нього був хіт-парад і ротації. Так от, Скрябін в 97-му році стали зірками першої величини. Це були постійні ротації, вони були дуже відомі. Реально дуже відомі. Більш того, я тут пригадав про Олега Лапоногого, про якого, до речі, написано в статті, із гурту «Табула Раса», який написав гітарну партію для пісні «Прикрий світ». Так ось, «Табула Раса» в 97-му році теж була на вершинах хіт-параду і теж була зірками. Вони теж, як і Скрябін, збирали великі зали, гастролювали по Україні. І тут ви мене запитаєте, як це поєднується з тим, що Кузьма, Шура, Рой жили на маленьких зйомних квартирах, працювали на таксі, щоб прогодуватись. Якщо вони були зірками, які мали ротації на телебаченні, ось, і які мали гастролі. І тут я пригадую інтерв'ю Олега Лапоногого з «Табули Раси». Він описував період до 97-го року, коли «Табула Раса» вже мала якісь ротації на ТВ і радіо, але ще до виходу їх основних хітів, таких як «Шейк», «Я люблю свою машину», «Я сошов з ума», «Рандеву на Бетельгейзе» і інших. Так ось, коли ще вони не стали number one, як то кажуть, але вже були артистами, що мали якісь гастролі і ротації. Він розповідав, що вони могли на місяць там заробляти, ну, на людину в гурті, а їх там було спочатку троє, потім четверо, $300 на місяць. І я хочу наголосити, що 90-ті та 10-ті це і 2020-ті – це дуже різні часи. Звукозапис коштував дуже дорого. Інструменти, ну, зрозумійте мене правильно, інструменти коштували як і тоді, як і зараз в валюті плюс-мінус ті самі гроші. Але грошей люди заробляли значно менше. Платоспроможність слухачів, які приходили на концерти, була низька. Ти навіть з великого залу не міг заробити якихось великих грошей. А на інструменти і звукозапис тобі потрібно було витрачати навіть більше, ніж зараз. Бо студійний запис дуже дороге задоволення, хочу вам сказати. Плюс важливо зрозуміти, що піратство тоді було тотальне. Ну, тобто, не дуже той багато люди купували ліцензійних копій, а піратською продукцією були забиті всі ринки піратськими касетами, за які жодної копійки артист не отримував. Це зараз є якийсь прозорий механізм зі стрімінгами, лейблами по роялті. Тоді його не було. Просто не було. Артист міг заробити за альбом, ну, дуже символічну суму. Це треба розуміти. І тут ми переходимо до 98-го року, коли Скрябін випускає «Танець пінгвіна». Альбом написаний і проспонсорований партією «Зелених». І тут я хочу трошки розширити цей момент. Партія дійсно спонсорувала тур Скрябін. І вони отримували, скажімо так, фіксований гонорар, бо це були агітаційні відкриті концерти. Їм не потрібно було паритись
за те, яка буде вартість білету, скільки вони потратять на переїзди, на проживання. Тобто, ви розумієте, їм роблять тур, їм оплачують все, організовують проїзд і платять гонорари за концерт. Більш того, автор ще не вказав такий цікавий момент. Альбом «Танець пінгвіна», він виходив в декількох редакціях. Одна з редакцій – це був міні-альбом на касеті, який дарувався з рекламною продукцією партії «Зелених». Так, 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 це було. Тобто на цьому альбомі Скрябін якраз заробили грошей. Нормально заробили грошей. Але це сталося не тому, що вони були андер і сподобались партії «Зелених». Ні, це сталося тому, що в 97-му, за рік до цього, вони вже стали зірками першої величини. Тобто вони стали людьми, яким політики зацікавлені платили за рекламу. Тому Скрябін з 97-го року не був ніяким андером. Їх електронний саунд, Deepish Mode-like такий, він був мега популярний в Україні. З кожного утюга. І альбом «Танець пінгвіна», він тільки посилив це, бо тут їм ще додатково, скажімо так, організували рекламу. Це була взаємна вигода. Вони отримали не тільки гроші, вони отримали ще можливість якісних турів з якісним звуком, з розповсюдженням своїх альбомів, за які їм заплатила партія, як за рекламні матеріали, а не як за піратки. Тому в 99-му Скрябін знову робить некомерційний альбом «Хробак». Це взагалі один із найпохмуріших, таких найдепресивніших альбомів. І трек «Брудна як ангел» – це, мабуть, один із таких найзліших треків після «Елові», мабуть, з того, що я можу пригадати зі Скрябіна. І так, це був, скажімо так, не повернення в андер, це було, скоріше, некомерційна робота комерційної популярної групи. При тому кліп, відеокліп «Клей», він теж був в ротації на ТВ. Він, не зважаючи на свою похмурість, він був досить популярний. Я вам більше скажу, «Брудна як ангел» навіть на радіо іноді крутили, незважаючи на те, яке це взагалі такий злий, потужний, мрачний трек. Але я хочу сказати, тоді Nine Inch Nails і Мерліна Менсон в ротацію кидали. Не дивуйтесь, це нормально, так було. І після цього, бо «Технофайт» я не розглядаю як альбом, бо це частично таке переведення якогось, ну, старого матеріалу. І потім в 2000 році Скрябін знову випускає комерційний альбом і знову на партійні гроші «Модна країна». І знов вони заробляють гроші рекламою політичною. Вони заробляють гроші політичною рекламою і політичними турами, знову із «Зеленими». Потім знову випускають некомерційний альбом «Стриптиз», але я його не вважаю останнім в класичному канонічному Скрябіні. Ну, пішов Домішевський і пішов. З Домішевським був конфлікт, бо він був по сумісництву директором групи, і конфлікт цей був за гроші. За гроші. Інші і сесійні учасники, і інші учасники, вони залишились. Шура залишився там під
Залужний, він співав на беках і якесь співавторство робив. Зволінський, він до цього в гурті вже 3 роки гітаристом був. Тому, коли вийшов «Озимі люди», це був знов комерційний альбом, в якому приймали участь в запису, в співавторстві, фактично, ну, класичний склад без Домішевського просто, без Роя, і все. І робився він під політичний проєкт команди «Озимого покоління». І так, частину альбомів ліцензійних теж, як промо-матеріали роздавали, і зйомки кліпу Скрябін робили не зі свого карману. Так, на цьому альбомі вже змінився саунд. Змінився саунд, ну, що тут сказати? Можна сказати, ось, Домішевський пішов, і змінився саунд. Ну, вибачте, тоді нам треба викреслити альбом «Модна країна» 2000 року, який 3 роки тому вийшов, коли Домішевський не приймав участь у запису, а був директором гурту. І тоді бас просто писав сесійник. Тобто він в «Модній країні» не приймав участі, в «Стриптиз» він приймав участь. Ну, тобто, ось, скажімо так, були конфлікти з грошами, з роялті. Ну, це конфлікти там Кузьменко і Домішевського. Скажімо так, я тут не збираюсь якось розгрібати це лайно. Я просто хотів наголосити на те, що автор статті, не бачачи контексту і використавши матеріали інших журналістів, які підійшли до документалки безвідповідально і спотворили деякі факти в угоду емоційній подачі, що для журналістики не дуже гарно, Тому зробили з цього якийсь такий ореол андеграунду та бідності. Ні, фінансові причини, вони були прозаїчніші. Такий був стан і специфіка музичного ринку в Україні. Всім дякую!